Вітаю вас, дорогі друзі. Ми в програмі «Розмова про мову». І завжди поруч зі мною, разом зі мною, помічниці Ярослава, Мирослава, я згадую бажання, і Валерія Лера. А от я сказав таке слово «разом». Правильно я сказав? Чи «разом»? Мирослава. Я думаю, що і те правильно. Ой, оце мені і те, ні, запам'ятайте. Ну, це разом. Я так, разом, правильно, Валерія, разом, а не разом. Разом, запам'ятайте. Будете складати іспити разом. Але перше питання у мене до всіх дівчат. От просто, що ви думали, чого вони прийшли на цю передачу? Ярослава, от скажи мені, чого ти прийшла на телебачення? Тому що мені... Цікаво. Цікаво. Запам'ятали, тому що мені цікаво. Добре. Мирослава, чому ти прийшла? Бо мене запросили. Ага. Я прийшла на це телебачення, тому що мене запросили. Мене запросили. Такі прохані у нас дівчата. Одна Ярослава прийшла, тому що їй цікаво, і дві прохані. І тут у нас перші росіянізми. Не було і у них росіянізмів. Тому що якби вони сказали, я прийшла на телебачення так, як мене запросили, оце було б неправильно. Так часто кажуть, на жаль. Так, як це калька російської. Правильно сказала і Валерія, і Ярослава, тому що. А ти як сказала? Бо. Прекрасно. Це також правильно. Запам'ятайте. Правильно. Тому що і бо. І ще одне таке слово. Оці відповіді, в принципі, у нас співпали. Правильно я сказав слово? Смішно, вони думають, правильно, неправильно. Є українське слово співпали? Ваші відповіді співпали. Співпадали. Співпадали, це одне і те ж. Обично так кажуть, да? Зазвичайно. От бачите, зазвичайно, розслабилося трохи. Зазвичай так кажуть, і кажуть неправильно. Нема українською слово співпадати. Це знову ж таки русизм чи росіянізм, як то хоче. А українською збігається. Ваші відповіді збіглися, і вони були по першому питанню правильні. У зв'язку з тим, що 2020 рік – рік олімпійський, Олімпіада в Токіо, я вирішив, що і прислів'я у нас будуть спортивні. Тому домашнє завдання до дівчаток було таке – підібрати нескладні прислів'я про спорт. Моя права рука Ярослава зараз мені скаже якесь прислів'я, пов'язане зі спортом. Будь ласка. У здоровому тілі здоровий дух. У здоровому тілі здоровий дух. Прекрасно. Мирослава. Хто спортом займається, здоров'я набирається. Однозначно. І Валерія? Не бігаєш здоровим, побіжиш хворим. Ну і ще кілька. Холоду не бійся, сам по пояс мийся. Наша рубрика, вона тимчасова, але поки постійна. Правопис ми вивчаємо, новий український правопис. І я Ярославу питаю, що таке павза? Ні, не знаю. Ой, бідно, не знаю, прямо так переживає. А що таке пауза? Це маленька перерва. Ну так, ми можемо зробити... Ні, ми не можемо зробити в нашій передачі перерву. Це футболісти, 15 хвилин у них. Так, скажи мені, будь ласка, що таке слово лавреат? Не знаю. Не знаю. А лауреат? Звісно, знаю. А чому ти знаєш це слово? Бо наш гурт «Чудеса», ага, дуже часто стають... Стає лауреатом всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Це правда, це у них дуже хороший гурт. Лера, фавна. Знаєш, що таке? Ні. Взагалі фавн є така маленька мавпочка, ну і такий міфічний герой. А фауна? Знаєш. Флора і фауна. Флора – це рослинний світ, а фауна – це тваринний світ. Обидва варіанти є правильними. Пауза і павза, фауна і фавна, аудиторія і авдиторія, аудієнція і аудієнція, лауреат і лавреат – це правильно.
спортивна тематика у нас і далі, в етимології. От таке слово і такий вид спорту, я його навмисно взяв сьогодні, тому що у мене є деякі дані про дівчат. Карате. Ярослава, це через тебе, це вона вже посміхається. Це добре, що ти посміхаєшся, тому що карате – це її рідний вид спорту. Ходиш на карате? Хожу. Хожу. Який у тебе пояс? Білий. Білий-білий. Ну, це перший пояс. В карате називається обі. Тобі подобається цей вид спорту? Подобається. Там б'ють і ногами, і руками? І ногами, і руками. А ти більше любиш бити ногами чи руками? Ногами. Ой, ногами. Ну, давай ногами тут не дуже зручно, а от давай рукою, знаєш, як в боксі називається лапа. Давай, оце лапа. Можеш вдарити? Ну, давай. А ти так бачите. Ви подивіться, відразу у неї посмішка чи усмішка. Я навіть не знаю. Бий. Дозволяю. О, стійка. Ну, ворог, ще. Ще. Буде слава у тебе, Ярослава. Молодець. Я дуже задоволений. Хороший удар, такий міцний, щільний. От. Тепер про карате. А, ну, до речі, дівчат, може вони також у мене каратеїсти, я цього не знав. Займаєшся спортом взагалі? Ні, тільки співаєш і танцюєш. Ну, правду кажи. Ну, ще малюю. Ще малюю. Вона творча, мистецька людина, дівчина. Це прекрасно. Все для дівчини, ну, просто те, що треба. Валерія, що скажеш про спорт? Ну, я не ходжу на карате, але я добре можу захиститися, якщо там нападуть. Ага. Можу вдарити рукою. Отак. Вона попереджає. Я так розумію, хлопців передусім. Ви до мене так добре ставтеся. На фізкультурі. Ага, мабуть, вже і випадки були. Я так розумію, вона згадала, що вона там робила руками і ногами. Ну, краще цього не робити, безумовно. Ми мирні люди, але ми повинні захистити себе, правильно? От і Ярослава тому ходить на карате, і така бойова у нас, і Валерія, тому що от Україна повинна сьогодні захистити себе від ворога, і кожен себе повинен вміти захищати. Карате – цікавий вид спорту, він з'явився у 18 столітті. У 18 столітті японці дещо підгледіли у китайців, і от виник такий вид спорту. Ми говорили про етимологію, що означає? Означає це шлях порожньої руки. Багато хто думає, що мається на увазі те, що ну, тут не кастету нема, ніякого ножа, нічого. Тільки порожня рука, і от порожньою рукою все відбувається в карате. Але з філософської точки зору вони йдуть далі. Вони кажуть, що це не просто оце рух руки. Це людина якби звільняється від усього поганого, від злості, від заздрощів. І виходить, як кажуть моряки, на чисту воду. І оце порожнє, оце красиве, незаплямоване. Ось що таке карате. На новорічні різдвяні свята обов'язково в українській родині варять узвар. Мирослава, я знаю, що ти знаєш, що таке узвар. От ми з тобою так говорили до передачі. Ти кажеш, я знаю, що таке узвар. Що таке узвар? Це компот із сухофруктів. Це компот із сухофруктів. А що таке сухофрукти? Що це за такі фрукти? Це яблука, так, груша. Груша. І слива. Слива. А не скажеш мені, Валерій, от слива, правильно, а яка це слива? Як її називають? На букву Ч. Правильно, ну, Ч. Чорнозубий. Чорнозубий? Ух ти! Як? Ну, ти. Чорнослів. Чорнослів? Чорнослив. Щось таке. Чорнослив. От українською мовою, ну, майже ви все правильно сказали. Чорнослив. Правильний наголос в цьому слові. Чорнослив і чорнозем. Запам'ятайте. І ще два слова, де змінилася назва в російській мові, наголос в російській мові змінився в 58-му році, а в українській залишився. Це
індустрія і металургія. Правильно, українською чорнослив, чорнозем, індустрія і металургія. І як завжди, закінчуємо ми віршами, а може сьогодні навіть піснями. Ярослава, ти заспіваєш чи розкажеш вірш? Вірш. Вірш. Справа у нас вірш. Будь ласка, вон на камеру, яка до тебе посміхається, усміхається навіть, я б так сказав. Будь ласка. Білий килим вранці ліг, на доріжку, на поріг, вкрив гаї. Сади, поля, стала білою земля. Хто цей килим постелив, з неба снігу натрусив? Це ж прийшла до нас сама, пора радісна зима. Дякую, Ярослава, прекрасно. Але все ж таки хочу послухати пісню. Чому? Розумієте, гурт «Чудеса», він дуже співучий. І ясно, що дівчата там і в перервах, і поза класом співають. Я хочу, щоб вони заспівали трохи і в ефірі. Зможете? Так. Я розумію, у мене нема піаніно і там скрипки, але давайте так, моно. Гена були-були на селі, гена були-були в перевороньках. Правили храм. Стоп! Ну, несподівано, чесно кажучи, я думав, що вони іншу якусь пісню заспівають. Ну, іншу пісню вони заспівають іншим разом. А я вдячний вам за от таку цікаву програму, за те, що ви мені допомагали, самі вели, самі розповідали. І вам, телеглядачі, дуже щиро радий завжди в нашій програмі «Розмова про мову». До наступної зустрічі. До побачення. До побачення. До побачення.